на тих людей, які зникли зараз безвісти, на цю мапу, і тоді вона буде дійсно повною. Ви бачите, що ця картинка Криму, вона складена з окремих елементів, і якщо витягнути хоча б один елемент з цієї картинки, то Крим не буде таким, який він був раніше. Тому, друзі, давайте розпочинати. Це Ірвін Ібрагімов, це ім'я активіста, яке дуже відоме, і саме з його зникнення ми почали акцію по пошуку тих людей, які зникли безвісти. Ми говоримо ще весною 2014 року. Я бачу, що у нас є певні технічні проблеми. Це Арлен Тереков, це хлопець, який зник вже 2016 році. Так, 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 так